Думаю, а чого це я раніше не в'язала більше з нього? Ну, тому що загалом то я в'яжу для себе і просто ділюся тим, як я це роблю. Можливо, комусь там буде цікаво, чи схема комусь допоможе, чи ні. От. А забагато килимів то й не треба. Середньостатистичній людині не так багато місць, коли їх можна покласти. От. Але все одно це дуже приємно. Дуже-дуже. Ніде не затримується. І ось уже залишилося дві пелюстки обв'язати. Ну, вже ось-ось. Ще трошечки. І з'єднуємо. З'єднуваною петлею. Так, як ми вже знаємо, що все не поміститься, але боковинка виглядає ось такого. Тобто спочатку воно було зубчиками такими, 6 зубчиків, квіточка. От. Потім у нас була 2 ряди сітка, стовпчик з одним накидом і одна повітряна петля. Ну, там з невеличкими нюансами. Я вже це вам все пояснила, що там по 2 стовпчика, там навпаки, без петлі повітряної. Але ось таким чином воно трошечки згладилося. Далі була просто сітка. І знову ж таки воно загладилося. Дуже файно. І зараз, хоча і видно ще ці куточки, ще кілька рядів такої в'язки по колу будь-яким візерунком, і буде заглажено, буде круглий килим. Тобто ви можете змінювати форму вашого килиму завдяки додатковим повітряним петлям. Це буде створювати куточки. Менше повітряних петель – це буде зменшувати, як це, зменшувати відстань між куточками і заокруглювати. Ось такої. Сподіваюся, вам сподобалося. Завтра за денним світлом також зніму чи шортс, чи продовження майстер-класу. І зможу вам продемонструвати, які ж кольори і як видно оці щільні ряди, як вони прикрашають весь килим, усю цю конструкцію. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку, що знайшли час забігти підтримати цей стрім. Усім мирного неба та Божих благословень.